у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 110. Відповідно до винувального акту, біщоп обвинувачується в тому, що протягом жовтня 16 року у невстановленому досудовому розслідуванні місці брала участь на, як запрошена особа, в трансляціях на каналах інтернету радіостанції «Зело», а саме 12.08.16 року, 22.08.16 року, на каналі «Атодонек» 26.10.16 року, на каналі «Нашого Ворозі». Відповідно до обвинувального акту, більшість закликала невизначене коло слухачів до вчинення дій. І саме ці дії, на думку обвинувачення, повинні були бути спрямовані на зміну меж території або державного кордону України. Відповідно до статті 84 КПК України, доказами у кримінальному провадженні фактичні дані отримані у передбаченому цим кодексом порядку. Відповідно до статті 86 КПК України, доказ визнається допустимим, якщо він отриманий в порядку, встановленому КПК України. Захист вважає, що наступні докази були здобуті не в порядку, визначеним КПК України. В матеріалах справи знаходиться протокол огляду від 16 серпня 2016 року, який було розпочато об 11.00, закінчено об 11 годині 21 хвилині. Протокол склав відповідний працівник Грицкевич СБУ. Протокол був складений на підставі доручення слідчого від 12 квітня 2016 року. Даним протоколом зафіксована участь віщу в трансляції на каналі «Зело» від 12.08.16 року. Захист вважає, що протокол є неналежним та недопустимим доказом та